Вітаю в ефірі студії «Репортер». З вами Тетяна Боромбій. У наступні декілька хвилин говоримо про IT-освіту в Україні та співробітництво закладів вищої освіти з провідними компаніями. До нашої студії сьогодні завітали Олег Дикий, декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Одеської юрокадемії, а також Олександр Ткаченко та Сергій Гращук, представники компанії ІПАМ. Дякую, що ви з нами сьогодні. Давайте розпочнемо з того, як факультет почав співробітництво з IT-компанією. Студенти вже почали проходити практику. Розкажіть про це. Загалом, початок співробітництва у нас був в минулому році. Восени ми почали активно співробітництво. І незважаючи на такий короткий проміжок часу, це співробітництво дуже активне. Воно проявляється в різних напрямках, починаючи від практики, тобто освітньої складової, також включає в себе допомогу в межах освітніх програм, через те, що будь-яка освітня програма, яка зараз є в Україні, вона потребує практичної оцінки. І в цьому компанія якраз підключається, максимально допомагає. І плюс також це підвищення кваліфікації для викладачів, через те, що як би там не було, але бути на вістрі технологій технічного розвитку можливо тільки при такій тісній співпраці. У нас от буквально сьогодні вже деякі викладачі підтвердили те, що пройшли курси підвищення по AWS Academy і отримали сертифікати відповідні. Сергію, з приводу компанії, як сама компанія співпрацює з факультетом, чому вже навчилися студенти? Як сказав пан Олег, наразі ми маємо співпрацю з напрямку DevOps та продовжуємо розробку нових курсів. Будемо плідно продовжувати співпрацювати з академією та саме з факультетом кібербезпеки. Першим курсом, що у нас в розробці зараз є для факультету та академії, це бізнес-аналіз School, де ми будемо навчати людей ставати бізнес-аналітиками та продакт-оунерами з нуля. Так? Тобто ніяких знань, крім англійської мови, не потрібно. І саме будь-яка людина може пройти цей курс і стати повноцінним бізнес-аналітиком, розвиватись далі в цьому напрямку. Олександре, компанія вперше проводить таку практичну роботу саме зі студентами юридичної академії. Розкажіть про це. Ну, я більше додам, що навчальна практика і взагалі практика, яку ми запустили в регіоні, вона взагалі перша в регіоні. І ми обрали факультет кібербезпеки як нашого надійного партнера, найпроактивнішого, не побоюсь цього слова, тому що безліч ініціатив, які вже запущені, це, як сказав Сергій, і DevOps напрямок, і зараз спільно із львівськими колегами ми розробляємо програму «Бізнес-аналіз школи». Ключова особливість цієї програми в тому, що навчання відбувається з нуля і орієнтовано саме на студентів. Там по часу і по тривалості воно близько 9 місяців, але обгинає абсолютно всі там необхідні теми та воркшопи, які необхідні для того, щоб стати джуніор бізнес-аналітиком і долучитися до сім'ї ЄПАМО. От також в планах зараз багато спільних ініціатив. Ми знаємо, що там в цьому році буде 25 років університету. Відповідно, компанія теж долучиться, проведемо різні івенти. Ми також зараз, наші колеги задіяні в розробці програми пілотної, яка ну, там, має поки не офіційну назву, да, щось на кшталт там, вступ до програмного забезпечення чи вступ до фаху, але це там, через півроку, можливо, до кінця року має виплескатись і, вибачте, викохатись власне в курсі з 10 лекцій, які можуть показати IT-сферу з різних сторін, там, що процесно, як відбувається, як формуються команди, як, власне, там, стати тим чи іншим в компанії спеціалістом, тому що сучасна IT-компанія – це не тільки там, розробники та тестувальники, це і консультанти, і дизайнери, і делівері-менеджери, і сила села на різних цікавих напрямків та можливостей для роботи. Це крута можливість дуже для студентів. Олеже Вікторовичу, розкажіть, нещодавно стало відомо, що факультет створює лабораторію саме з компанією ПАМ. Що це таке, чому можуть навчитися там студенти?
Загалом так, дійсно, у нас, коли ми попередньо спілкувалися про наші плани на майбутнє з компанією, один із напрямків, який був, це був напрям створення окремої лабораторії в межах факультету. Суть передбачається, ну, то есть, зміст цієї співпраці полягає в тому, що компанія по попередній змові, попередній домовленості надає нам певну техніку, яка фактично відповідає повним потребам ринку, і студенти працюють на цій техніці. Тобто це максимальне приближення до роботи в компанії і плюс залучення менторів, експертів від компанії до роботи в таких аудиторіях, тобто надання безпосередньо практичного досвіду з роботою конкретних продуктів. Тобто тут суть в тому, що якщо ми говоримо, наприклад, про освіту загалом, більшість університетів пропагує класичне навчання, практичні лекції. Ми ж, в свою чергу, стараємося максимально залучати, звичайно, це за бажанням студентів, залучати їх вже до продуктової роботи, до того, щоб вони зрозуміли, як працює команда, як працює компанія, і для того, щоб через 4 роки вони отримали ті компетентності, які фактично показують їх як готових спеціалістів, яких не треба заново перевчати. Тобто або це не тільки теорія, студент вже виходить з фахівця. Так, звичайно. Вони фактично працюють як, ну, як по аналогії в компанії, тільки вони працюють зараз для того, щоб протестувати всі свої теоретичні здібності на конкретних продуктах, на конкретних якихось проєктах. Хотілося б дізнатися у IT-фахівців, які саме якості потрібен мати студент, або які саме знання потрібні студенту, аби працювати у великій IT-компанії. Ви знаєте, от маючи за плечами вже 7 років викладання в університетах, коледжах і працюючи на стику освіти і бізнесу, я отримую плюс-мінус одні ті ж самі запитання там впродовж останнього часу, і студенти питають зазвичай, а яка мова програмування, ну яку мову треба зараз вчити? І фактично тут ми порадили, що не треба орієнтуватися на мову. Мова – це лише інструмент виконання якихось бізнес-задач. Треба орієнтуватися на ту технологію, яка лежить ближче до душі, те, що подобається. Англійська надзвичайно важлива. Тут must have, тому що без англійської зараз і от стартовий вхід на наші курси – це B1, B1+. Це той мінімум необхідний, який треба знати студенту. Ну, звісно, наполегливість і бажання. Сергію, не могли б ви більш детально розказати про саму компанію? Не тільки чим займаєтеся, а що саме молодим спеціалістам потрібно робити, аби стати класним IT-фахівцем? З точки зору delivery IT, хочеться сказати те, що в першу чергу це англійська мова. Так, також хочеться додати так, до того, що сказав Олександр, це те, що рівень потрібне B1+, чим вище, тим краще, звичайно. І знаючи, що в регіонах, наприклад, є гарні фахівці, що працюють на якісь локальні компанії, або в університеті, наприклад, напрямок не гуманітарний, тобто студенти можуть не дуже добре знати англійську мову, тому ми запустили такий пілот, де тестуємо кандидатів, в тому числі студентів. Якщо даний студент показує гарні знання, теоретичні або теоретичні та практичні технічні знання, я маю на увазі, але англійська мова не дуже, тобто, то ми можемо таких студентів або кандидатів взяти та довчити англійської мови. Так, тобто ми беремо на випробувальний термін таку людину, проводимо інтенсив з англійської мови. Це означає, що людина навчається 4 рази на тиждень англійської мови, виконує всі домашні завдання. І максимально, будучи в цьому навченні англійської мови, десь через місяць-півтора, так, людина вже покращує значно свій рівень англійської мови. Ми знову перевіряємо та долучаємо цю людину до препродакшена або продакшена. Тобто студент чи просто молодий фахівець одразу зростає прямо на очах? Так, так. Тобто хочеться сказати те, що ключовими факторами є англійська мова та наполегливість. Це основні фактори. Олеже Вікторовичу,
Федоров у січні цього року, він сказав, що бажаючим отримати IT-професію, держава сплатить 50% вартості навчання. Що вже це відомо про цю вже взагалі програму? І які модернізації будуть у навчальному процесі цьогоріч? Ну, загалом, якщо я правильно розумію, вперше мова йшла про свідчерів, тобто це людей, які вже мають певну вищу освіту, але хочуть перекваліфікуватися і піти на навчання вже в IT. Поки якихось конкретних дій, можливо, поки не було, тому що тут питання зараз класичної системи, тобто це є бюджет, є контрактна форма навчання. В якій формі буде, наприклад, це субсидіювання для університетів, поки невідомо. Але в будь-якому випадку, якщо ви відходите від тези, що дійсно IT-фахівців в Україні мало, ну тут можна також трошки подискутувати через те, що мало кого? Мало тих, які працюють вже, чи мало тих, які навчаються? Ну тобто зрозуміло, що зараз Україна здійснила, як мені здається, правильний вектор свого розвитку в напряму розвитку IT-освіти. Це підкреслюється і шляхом надання більшої кількості бюджетних місць, які фінансуються за рахунок державного бюджету на навчання. Це відсутність абсолютно будь-яких порогових балів для ЗНО, для вступу. Ну, тобто достатньо здати 3 ЗНО, українська мова, математика і будь-який інший хоча б на 100 балів, і в цілому абітурієнт вже може претендувати на контракт. І далі все залежить безумовно від його мотивації до самого навчання. Якщо в нього є мотивація до навчання, контракт це не являється, знаєте, якоюсь такою клеймом, що якщо ти на контракті, значить ти гірше вчишся. Ні, навпаки. У нас ситуація, яка, наприклад, зараз була при вступі в минулому році, показує, що у нас діти, які б отримали бюджети в інших університетах, вони мали досить серйозні конкурсні бали, там більше 190, вони поступили до нас на одну із наших нових освітніх програм, у нас вона називається IT-менеджмент, на контракт через те, що вони просто по Україні не побачили інших таких. І вони дійсно захотіли вже навчатися менеджменту, але з певною специфікою, для того, щоб потім не перевчуватися, не додатково не шукати якісь можливості курсів і все інше, а вже одразу в університеті отримати відповідні знання, які будуть їм корисні для того, щоб в подальшому можна було шукати спокійно роботу в межах України, а може і зарубіжжя. Взагалі, що можна сказати, достатньо в Україні кількість IT-фахівців, які дійсно спроможні працювати на міжнародному рівні? Ну, мабуть, з свого боку почну, і Сергій мене доповнить. Ну, ми за цю ситуацію дійсно святкуємо, і величезний вектор нашої роботи покладений на там, допомогу і прокачку, буст знань для викладачів існуючих університетах, тому що ми вважаємо, що університетська освіта має бути, вона створює потужний фундамент для майбутньої кар'єри IT-фахівця, і компанія всебічно підтримує колег, які там, після бакалаврату йдуть в магістратуру там, чи йдуть, захищають там, PhD. Але те, що ми спостерігаємо, якщо уявити ситуацію, що всі 100% випускників IT-кафедр захочуть вийти в IT-компанії, то це не перекриє весь попит. Буде величезна недостача. І Сергій там, з свого боку зараз, можливо, відкоментує щодо там, кількості відкритих вакансій в нашій компанії зараз. Так, хочеться додати, дякую, Олександр, хочеться додати те, що відчувається ця нехватка кваліфікованих кадрів та вільних IT-спеціалістів, які можуть долучитися та працювати на міжнародних проєктах. Тому, як ми вже сказали, ми робимо різні програми з англійської мови, довчаємо, технічно дотягуємо людей, кандидатів та студентів. Також хочеться сказати, що це і різні програми, і ми більше і більше працюємо, от саме як з факультетом кібербезпеки, над тим, щоб дивитися на тренди ринку, на нові технології та робити ті курси, які допоможуть практично те, що зараз потрібно, новітні технології використовувати практично. І щоб студенти вже виходили молодшими спеціалістами, зразу долучались, ми змогли більше і більше робити складних саме проєктів, систем та задовольняти потреби клієнтів. От. Олеже Вікторовичу, ми почули про перспективи поступати на факультет кібербезпеки. Саме таке співробітництво з великою українською IT-компанією. Це допоможе студентам зрозуміти
який саме напрямок у IT вони зможуть вибрати собі, коли студенти зможуть познайомитися з факультетом кібербезпеки та інформаційних технологій цього року? Загалом ми систематично проводимо Дні відкритих дверей у такому змішаному форматі. В межах факультету фактично це один раз на місяць, це стабільно, коли ми запрошуємо з дотриманням карантинних обмежень на факультет для того, щоб можна було ознайомитися з матбазою, поговорити про певні особливості вступної кампанії в цьому році, через те, що вона все ж таки змінюється. Плюс в нас також проводиться День відкритих дверей, який буде от невдовзі в межах університету. 19 лютого в суботу. Також можна прийти, поспілкуватися. Він буде на Фонтанській, 23. Я б рекомендував би стежити за нашими новинами в соцмережах, через те, що в нас активна інстаграм-сторінка, фейсбук-сторінка, є окремий сайт, де вся інформація, яка необхідна стосовно Дня відкритих дверей, вона публікується. І дійсно, ви знаєте, я от профорієнтаційна робота, можливо, вона буде трошки дивна, але, як правило, коли я запрошую до себе абітурієнтів, я їм всім кажу, ви прийдіть до нас і обов'язково також сходіть в будь-який інший університет на вибір. І просто ви зрозумієте, про що ми говоримо. Через те, що тут і матбаза, і викладацький склад, і співробітництво, і перспективи в подальшого свого працевлаштування. Тому от. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що ми спілкувалися про IT-освіту в Україні та співробітництво українських закладів вищої освіти з провідними IT-компаніями. З вами була Тетяна Боромбій. Залишайтеся з репортером.